Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І ми почнемо із саміту миру, який у ці вихідні відбувається у Швейцарії. Його скликає Україна. І є вже такі, по-перше, вже точно відомо, скільки там учасників, тому що це тривалий час було інтригою для і української, і світової аудиторії. 92 країни і 8 міжнародних організацій, більша половина представлена главами урядів або президентами, тобто на найвищому рівні. Такі країни, як, наприклад, Індонезія, Ізраїль, Об'єднані Арабські Емірати, Південна Африка, Філіппіни на рівні послів. От, до речі, Філіппіни, я подивована, мені здавалось, буде вищий рівень. Ну і що мене теж здивувало, Бразилія і Ватикан отримали статус спостерігачів, а не учасників. Це все поки що офіційна інформація, є також текст фінального ком'юніке. От зараз ми це все й будемо обговорювати. До нашого ефіру вже долучився Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України 2014-2019 роки. Я вас вітаю. Вітаю, пані Власто, як і всіх фанатів НВ. Ну, одразу давайте не будемо ображати швейцарців. Ви сказали, що саміт скликається Україна. Врешті-решти, швейцарці теж частина цієї історії. Вони нам ще стануть в нагоді. Ну, добре, щоб це саме питання України. Не звинуватили в тому, що ми їх зачистили з процесу підготовки саміту. Добре, я кажу, саміт скликає Швейцарія на замовлення України, можна так сказати? Я би сказав, саміт організує Швейцарію на замовлення України. Це буде на межі політкоректності, але нормально. Ну, добре. Тепер ваші враження. Я не буду довго ставити питання. Ваші попередні враження. Результат саміту – це сам саміт. От ми довго дискутували, а чи займатися шкільною арифметикою, там рахувати країни, хто на якому рівні, хто що хоче. Я вважаю, що сам саміт – це реальний результат цього процесу. Це вихід на політичний рівень. І це насправді непроста історія, оскільки для багатьох незахідних країн вихід на політичний рівень – це чутлива історія. І вона не тільки стосовно Росії, вона взагалі історія про те, а як вони себе позиціонують по відношенню до Заходу. Є значна частина країн незахідного світу, яка точно не хоче перемоги Росії, але так само не хоче і нашої перемоги, оскільки вважає це перемогою Заходу. І от це також значною мірою визначає весь процес підготовки до саміту. Другий момент – це наша ініціатива. А там, де у нас є ініціатива, її точно не потрібно відпускати. І потрібно грати і далі проактивну роль, оскільки це насправді унікальна така історія, унікальний майданчик, де збираються західні і незахідні країни. Всі інші майданчики, такі як Велика Двадцятка, наприклад, там вже визначені заздалегідь учасники з Заходу і не з Заходу. А тут фактично є унікальна можливість бути репрезентованим. Ну і третій момент, на якому я постійно наголошую, і як на мене він пролунав під час саміту, ну більше там під час дискусій не публічних, але це дуже важливо. Ми, розуміючи, що це історія про нас, маємо залучати не західні країни, розповідаючи їм, що сьогодні це про нас, але система світова квазівідсутня. Міжнародне право, а де воно? Якщо воно написано чорним по білому, то це не означає, що ми одне по одному його тлумачимо, інтерпретуємо і так далі. Міжнародне гуманітарне право так само. І ми маємо їм казати, дивіться, сьогодні це про нас. А от про кого це буде завтра чи післязавтра, це питання. Тому, обговорюючи нас, ви обговорюєте, можливо, і свою долю, свою послідовність дій, свій маневр, якщо ви будете наступними. Звичайно, не дай Боже. І от це насправді заходить, я знаю, на багато незахідних країн. А що робити, якщо, власне, агресія, не тільки військова агресія, будь-яка агресія
прийде в інші частини, в інші куточки світу. І останнє, що я скажу перед тим, як будемо вже говорити, зібрати саміт і підтримати процес на фоні Гази. А Газа для багатьох в незахідному світі емоційна і політична набагато важливіша, ніж Україна. І це ми маємо чесно сказати. Так само, як питання Гази, як ви прекрасно розумієте, не політичне, не в політичному порядку денному, але в електоральному набагато, виразніше звучить, наприклад, в Штатах. Тобто є дуже багато людей, американців, які симпатизують нам і вважають, що ми на правильній стороні історії. Але емоційно їх зачіпає саме Газа. Тому цей саміт – це і можливість, якщо хочете, не перебити, але показати себе і показати себе з іншого і дуже, дуже важливого кута. Тому якщо там робити підсумки. Я насправді вважаю, що це зарано. Ми за декілька місяців побачимо, які підсумки цього процесу. Десь приблизно ближче до осені плюс-мінус. Але якщо краткострокові підсумки, то я вважаю, що вони стримано позитивні. Ну, якщо коротко узагальнити те, що ви сказали, сам саміт – це вже подія, і в тих запропонованих обставинах, в яких його довелося організовувати, само собою являлося викликом. В цих умовах зібрати таку кількість країн само собою являлося викликом. Тепер давайте про текст комюніке. В фіналі ці всі учасники, вони щось мають підписати, з чимось погодитися, ну або не підписати. Мабуть, ті країни, як Бразилія і Ватикан, якщо вони учасники, спостерігачі, вони, мабуть, не будуть нічого підписувати. Тим не менш, я бачила, сьогодні вночі Reuters опублікував комюніке саміту, і вони пишуть, що він там починається з преамбули, що війна Росії проти України приносить страждання не лише і руйнування не лише Україні, а й, в принципі, всьому, для всього світу становить якісь негативні наслідки і кризу. Там, звісно, йдеться про те, що має відбутися обмін полоненими, мають бути повернені цивільні полонені, українські діти, йдеться про ядерну атомну безпеку. Скажіть, будь ласка, чи важливо, щоб всі учасники це підписали? Чи це не має ніякого значення? Якщо хтось не підпише, чи залишиться можливість далі підписати? Ну і, в принципі, оце така, я кажу, паперова робота з одного боку, але мені здається, в дипломатії ці всі речі, вони дуже важливі. 100%. В міжнародній політиці все має значення. Пам'ятаєте, як один китайський діяч минулого сказав, що нема слів і речень, є тільки символи і знаки. І в міжнародній політиці дуже багато символів і знаків. Тому це не для підписання фактичного, це для згоди. Яка буде форма підтримки декларації, це вже насправді не критично. Я, як правило, не обговорюю тексти, коли допоки я їх не побачу офіційно, оскільки робота над ними йде, як іноді жартують дипломати, до передостанньої секунди. Так що там може там щось змінитися, якісь цікаві речі з'явитися чи знову-таки зникнути. Але текст, який я маю станом на вчора, він непоганий. Тобто він не такий, як ми хочемо з вами мати, маємо бути чесними. І це не про три пункти там, чи більше пунктів. Цей текст, насправді, він з симпатією до України, він з бажанням працювати по окремо визначених напрямках. Він про те, що процес має продовжуватись. Він про те, що Україна і ті, хто підтримують Україну, вони знаходяться в правильному, знову-таки, в правильному сенсі історії. Не на правильній стороні, там так не написано. Але тим не менше, воно прослідковується, як кажуть, між рядків. Тексти декларації, на них можна потім посилатися, але ми прекрасно розуміємо, будь-яка політична згода може потім або зміцнюватись і підсилюватись, або якось розхитуватись, я б не звертав на цей текст якоїсь шаленої уваги.
з точки зору того, що висмикував би якісь речення і казав, що це для нас успіх або навпаки там відсутність. Ну от така логіка зради перемоги для комуніке не працює. Те, що вдалося взагалі притягнути сам факт, що буде заключний документ в будь-якій формі, там декларація, заява. А могло і не бути, так? Тобто могло так, і не бути. Так, абсолютно. Це я вважаю непогано. Тобто сам факт цього тексту, от я вчора розмовляв з вашими німецькими колегами зі Шпігеля і кажу, що сам факт саміта і його проведення, от саме в цих умовах, а ми ж там не про все поговорили, ми поговорили тільки про нас, про газу і так далі. А ми ж це робимо на фоні виборів, і зараз ми вже заплутались в тих виборах. То у нас в Франції вибори, то у нас в Британії, то у нас починається активна фаза в Штатах, то у нас пройшли вибори в Європарламент, і всі вже не пам'ятають, коли кажуть, а що з виборами, і всі не знають, про які вибори ми, власне, вже говоримо. Тому проведення саміту, так як воно проходить за атмосферою, і я там з парою людей встиг поговорити вчора, атмосфера непогана. І існування взагалі підсумкового документу, це насправді є результати. Тому я би не шукав і не переставляв би там слова. Не факт, що ця декларація потім збережеться в пам'яті, але факт, що вона є, от цей факт точно збережеться. Ну так, треба розуміти, що наскільки документи можуть підписати найкращий з усіх боків, так? Але якщо кардинально зміниться ситуація або на фронті в гірший бік, або ще щось, ну в основному поле бою визначає там, куди рухається ця історія, то звісно цей документ просто залишиться в історії, який би він хороший не був. Тепер давайте до великого слона, та, якого ми не помічаємо в кімнаті поки що. Але зараз ми його помітимо. Це ж не секрет, що для України найбажанішим гостем цього саміту залишався до останнього Китай. Дуже різко змінилася риторика Володимира Зеленського по відношенню до Пекіна. Спочатку він записував це емоційне відео на згарищах зруйнованої харківської книгарні і просив всі долучитися, а потім уже під час свого азійського турне взагалі прямо звинуватив Китай в тому, що Пекін зриває саміт. І, в принципі, можливо, для стороннього спостерігача виглядає так, що та Китай би лише переміг, виграв від того, якби надіслав туди якогось свого там представника, посла, будь-кого. З одного боку, це б, може, покращило відносини з Європою, з іншого боку, Китай би продемонстрував країнам глобального півдня там своє лідерство і свою таку альтернативу до США на світовій арені. Чому Китай, він би міг зрештою як спостерігач туди поїхати, як Ватикан і Бразилія, чому навіть від цього Китай відмовився? Яке тут є пояснення? Ну, здавалося б, навпаки, Китай прагне до такого балансу, а тут вони демонстративно навіть відмовилися від цього балансу, хоча би хибного уявлення про свій нейтралітет. Я з вами, пані Ласто, погоджуся в тому, що ситуація на полі бою – це, звичайно, визначальний чинник. Але геополітику також скидати з рахунків не варто. І тому ми з вами розмовляємо і про саміт миру, і про китайців, і про саудів, які, і ще про багато різних речей. Китайці розглядали можливість участі, вони зважували різні опції, присутність там на рівні посла, присутність на рівні спеціального представника. Вони про це говорили з бразильцями, вони навіть підписали спільну заяву, і бачите, бразильці вибрали для себе варіант участі, а китайці з'їхали. І я вважаю, що цей з'їзд абсолютно зрозумілий. Цей з'їзд про можливість залишити собі свободу маневру. Як кажуть іноді, свободу рук для будь-яких подальших рухів. Китайці зараз обмірковують різні варіанти, де б їх роль мала додану вартість. Вони розуміють, що цей момент ще не прийшов. Вони розуміють, що їм потрібно зберігати можливість говорити зі всіма. З нами, з американцями, з Європи. Ну, що, власне, китайський лідер зробив, коли він був в Парижі. Ну, і з Москвою, з Кремлем. Я думаю, що китайці включаться
Це не обов'язково, до речі, це теж залежить від багатьох чинників, але можуть включитися на етапі організації другої зустрічі, чи це буде знову саміт, чи це буде зустріч високого рівня. Там є свої нюанси, наприклад, в Саудівській Аравії. І така можливість, одна з можливостей, зараз така розглядається. Сауди дуже щільні консультації проводять з китайцями і підтримують постійний контакт. Особливо китайці можуть включитися, і китайці, як на мене, єдині, хто не може, звісно, сказати Путіну «іди туди, туди не йди». Такого впливу у них немає, але вони єдині, хто може прямо і опосередковано вплинути на позицію особисто Путіна. Тобто китайський лідер єдиний, як на мене, в цьому світі, з кого б ви не брали, чи наслідного принца Саудівської Аравії, чи прем'єра Індії, хто китайський лідер – це єдина насправді особистість, яка може або призупинити Путіна, або спрямувати його дещо в іншу сторону. І він це зробить, коли він буде відчувати для цього момент. В Китаї, я сьогодні жартував стосовно китайських мудреців, і ви перестрибнули на Китай, є таке поняття моменту. Це називається китайська енергія ши. От коли вони, китайці, відчують, що момент настав, тобто вони відчують, що момент настав, тоді вони підуть і запустять процес. Зараз вони бачать, що краще триматися над, не війти в процес, а триматися над процесом. Вони прийняли це політичне рішення, і тому не участь китайців не означає чогось виразно антиукраїнського. Це означає, що поки що китайці хочуть зберегти для себе максимально можливості на майбутнє. Я, до речі, коли слідкую за їх офіційними навіть заявами, а ви ж знаєте, що в їх офіційних заявах майже все між рядків. Бо це насправді дуже добре проглядається. Отут я вже заплуталася. Ви кажете, варто розглядати Китай як країну, яка над і поза, так, що називається. Але Володимир Зеленський сказав чітко, що Китай зриває мирний саміт. Чи варто після цих слів розглядати Китай як країну, яка тримається над? Звичайно. Китай дуже, дуже майстерно поки що намагається це робити. І якщо ви подивитесь навіть арифметично, як ми з вами починали на саміт, ну як Китай реально змінив кількість країн чи рівень? Ну так, можливо, там певні впливи були, і про це ми вже не будемо детально говорити. Але загалом саміт вдався. Загалом кількість країн, вона приблизно така, яку ми очікували в процесі. Рівень, так, звичайно, нам би хотілося від бразильців тих самих мати вищий рівень. Ну, Ватикан – це взагалі окрема історія, як ви прекрасно розумієте. Тому, чи вплинули китайці фундаментально на рівень деяких країн? Ну, я чув, що так. Але це знову-таки на перебіг саміту особливо не вплинуло. Так що казати, що китайці якимось чином їм вдалося щось таке зіпсувати на саміті, я такого однозначно не бачу. І, власне, це теж певний висновок для тих самих китайців. Їх вплив дуже серйозний. Без них рівняння не складається, але їх вплив теж має свої межі. І для того, щоб цей вплив реалізувати, вони мають розмовляти і з нами, і з Заходом. Ви ж бачите, що Путін, наприклад, постійно намагається натякати, що він там готовий розмовляти, при цьому він вигадує там різні позиції, але він хоче розмовляти з Заходом. Саме з Заходом, і він вважає, що це Захід, який веде війну, і ми, як частина Заходу, фактично проти нього.
Тому Китай, який теж має свій геополітичний погляд, він і поки що намагається триматися. Я вже не знаю, над чи поза. Давайте назвемо це поза. Це буде більш політкоректно. Ми сьогодні вирішили на початках не ображати швейцарців. Я думаю, що про Китай ми маємо говорити досить відверто, оскільки китайці тримають повністю російське ВПК. Без них російське ВПК не може функціонувати. Але будемо застосовувати політкоректні в китайському сенсі. Формулювання і дефініції. З одного боку, навіть ви, та й не лише ви, багато хто і у владі, і в опозиції, і експертне середовище визнає, що без Китаю російський ВПК не може існувати. З іншого боку, все ще намагаються Китай сприймати до останнього як нейтральну державу, яка там чи то поза, чи то над конфліктом і війною. Ще одне в мене питання. Насправді, я спочатку думала, що не варто його ставити, але, вже от Андрій Борисович Єрмак поставив останню крапку в цій історії. Я вирішила у вас запитати. Дивіться, я спостерігала, як в процесі підготовки до цього саміту представники влади, це переважно було на рівні депутатів, завжди казали, от зараз ми проведемо саміт, і ми там щось таке підпишемо, і це вам не будуть ваші мінські домовленості. Тепер ніяких мінських домовленостей не буде. І я так несерйозно до цього ставилася. Це вже така ж мода, за Порошенка були мінські домовленості, а в нас буде щось нове. Несерйозно сприймала ці заяви. Але тут вчора сам Андрій Борисович Єрмак на полях саміту миру сказав, що за президента Зеленського не буде жодних мінських домовленостей. І знову ж таки, це в контексті оцієї роботи і створення там ком'юніке з цього мирного саміту. Про що це свідчить? Це просто якась фігура мова, це якийсь комунікаційний трюк. Чому намагаються співставити мінські домовленості і цим домовленостям, які можуть чи не можуть виникнути в процесі оцих самітів, можливо, не одного саміту? Я просто вам це ставлю питання, бо коли підписувалися мінські домовленості, ви були топ-посадовцем, міністром закордонних справ. Так, два моменти. Насправді можна сказати більше, але два. По-перше, мінських точно не буде, де Лукашенко знаходиться, всім відомо. І звідки почалася атака, так що будь-які визначення мінські остаточно закінчились. І сьогоднішня Білорусь – це фактично прямий союзник агресора. Ми знаємо, як це все відбувається. Так що термін забули. А другий момент – мінські домовленості. Кому вони подобаються, кому не подобаються. Я, по-моєму, дуже детально казав, чому вони мені не подобаються і чому я був проти них. Але тим не менше вони відіграли свою дуже важливу роль в тому сенсі, що вони дали нам подих. Вони дали нам можливість підготуватися до майбутнього і дали час. В сьогоднішній реальності, в реальності повномасштабної агресії, як ви розумієте, є тільки декілька можливих опцій. Є опція остаточної перемоги. Є опція, яка може наступити, ми ж не можемо виключати все, які у якогось варіанта там заморозки. Але те, про що ми кажемо, що якась опція, коли ми намагаємося вигравати час, в цій реальності вже не працює. І це дуже важливо пояснити і західним, і незахідним країнам. Ми з вами бачимо ситуацію з Києва, але вони бачать ситуацію з геополітичної реальності. І яка б не була ситуація, як би вона не розвивалась в часі, на полі бою, як би не змінювалась геополітика, купити час – це вже не варіант. І от в цьому сенсі будь-яка логіка мінських домовленостей більше не працює. Тобто або є там виразна остаточна перемога, або в якийсь момент, і він може настати, це буде інша ситуація, але вона не може бути з точки зору якоїсь стратегії, чи, скоріше за все, тактики, вигравати час. Це вже за визначенням не працює. І в цьому сенсі я згоден. Мінські домовленості за своєю логікою, за своєю тактичною логікою в будь-якому варіанті майбутнього, я підкреслюю, в будь-якому варіанті майбутнього,
вже не мають жодного сенсу, ані тактичного, ані стратегічного. Дякую вам дуже. Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України 2014-2019 роки. Ми говоримо про саміт миру. Дякую вам дуже. Який скликає Швейцарія, організовує Швейцарія на замовлення України у ці вихідні. Будемо вже про наслідки цього саміту, мабуть, говорити завтра, післязавтра. А далі у нас новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.